то ми такі локальні, скажімо, сільські ради будемо пропонувати, щоб там діяв один клубний заклад. Тому що якщо йти чисто за стандартами, то такого закладу немає. Таким чином ми порахували, і в нас виходить, скажімо, пропозиція така, що кількість закладів культури клубних, які попадають в зону ризику, тобто це вже ви будете вирішувати їх залишати чи ні, скорочується до 150. Тобто це, в принципі, рятує ситуацію, тому що всі клубні заклади, які попали у вас, скажімо, в вашу юрисдикцію, ми маємо інформацію, ми її збираємо, відбираємо, вони, ви робите ремонти, ви прибиваєте туди крісла, ви забезпечуєте іншими матеріальними цінностями, там працюють колективи, які носять знання народи, зразкові і так далі, і вони абсолютно здатні до роботи по обслуговуванню населення. Бібліотеки. Якщо взяти стандарт, який пропонує Міністерство культури, це із 809 бібліотек мало б залишитися 644.